проти OG. З вами Алсіор і Дабл Еспресо, і ми дивимося матчі верхнього дивізіону Західної Європи. Романе. Та так, все так. Як тобі роздрафт від OG пак Зевс? О боже, фу. Бруд. Ну, в OG гарно, зверху бруд. Бруди не бачу. Бачу візажа, але й те, і те. Нібито бруд. Да. Ну, слухай, а мені, от, до речі, пак Зевс роздрафт не дуже подобається. А чого? Ну, ти показуєш, що у тебе Зевс саппорт. Звідки ти знаєш? А це, ну... Якби всі так думали, то знаєш... Ну, добре, давай розглянемо варіанти. Пак саппорт для Тайги? Ну, ми можемо розглянути це з такої сторони, що цілком можливо, що пак саппорт для Міші. Як тобі таке? Ну, я не бачив за останні... От... Ні, я маю на увазі, що це теоретично можливо, і в цьому нічого такого не цей. Ну, типу, вони можуть зіграти, як хочуть. Ну, взагалі, да, мені Зевс, типу, як кор більше подобається. Як четвірка, трошки слабкувато, як мені здається, на лінії, от. Мені просто подобається Зевс у першій фазі, тому що це герой, який може ще зміститися на саппорт, а може на кора, і у тебе є можливості, тому ти його береш, і далі, якщо там багато чого на тебе вривається, то ти можеш просто, ну, ти можеш його змістити на позицію понижче. Тут вже так не дуже виглядає. Ну, добре, у тебе буде відовий Зевс, і буде саппорт-пак. І що цей саппорт-пак буде робити? Хвил ставити. Сайлен здавати. Не очевидно, аналітика пішла зараз. Ні, то насправді, ну, знову ж таки, і, скажімо так, їх мейн-коуч, скажімо так, як казав, everything can work. Я з ним тотально згоден. А у мене є аналітика, да. Чому саппорт пак взагалі мертвий зараз, і чого його не треба брати. Ти 25-й ніколи не візьмеш. Раніше на пакові брали, якщо, ну, там, за якийсь час на пакові обов'язково брали аганів на саппорти. А тут ні. Ну, дивись, за якийсь час ти 25-й візьмеш. Питання просто. На п'ятірці, ну... Якщо ми кажемо про серію Na'Vi Spirit, там ще можливо, знаєш, таке уявити, хоча... Я не дивився. Ну, там одна 56, інша 48. Я дивився, просто, знову ж таки, ну, як і класично на Муті, бо... Там ті самі були? Да, там ми з Тамарою ходимо парою. Ну, якісь нерозлучні, чесно кажучи, не знаю. Десь якось їх якісним клеєм приліпили один до одного, і там спрацьовані вже хлопці. От. Ну, тут, до речі, Entity, от якщо подивитись на драфти, ой, на бани, да? Кого ж це вони банять? Як ти думаєш? Ну, так, да, є таке. Один бан на Тайгу виділили все одно. Тому... І то так, знаєш, будемо банити Нігму? Ну, давай. Я б, до речі, знаєш, що розглянув? Я б розглянув варіант, при якому, можливо, це Зевс для Амари, хоча я не знаю, наскільки Зевс-трійка зараз взагалі, ну, може з'явитися. Ну, а Зевс-трійка це щоб що? Ну, як і Разор. Непогана лінія, там, знаєш, і... Ні, ну там хоча б ясно, що він піде, купить БКБ, втанкує якийсь демедж, піде вперед, зазонить кора, вб'є кора і так далі. А Зевс все одно стоїть якби супер далеко, хоче, щоб хтось стрибнув. Ну просто зараз у OG три герої, і ми 100% знаємо, хто куди піде. Тому що це пак мід, це Джакіро для Міші, 100%, і це Зевс для Тайги. Ну, якщо от зараз не почнеться щось, чого ми ще про OG не знаємо. З тієї інформації, що в нас є, тут вже гнучкості ніякої немає у драфті. Так, так. Згоден. Ну, вже після Джакіру, так. Але Entity теж непоганий герой взяли. Класна комбінація Клока і Боцвіна. Прям дуже непогано. Вони вдвох можуть юзати смок, вбивати героя. І not bad. Тут, причому кожного з цих трьох героїв вони вбивають поки що. Так. Хоча це знову ж таки, пак, якщо все-таки перший нападає, він і Скайя вбиває, ну, але це працює в дві сторони. О, Марс. Нормально. Марс класно виглядає. Марс може Клока в кого прибити? Давно. Останній раз я бачив гру на Марсі, а це, напевно, ми з тобою її дивилися, де вони джі написали. І хіба не на Марсі він був на 17-й? А, може бути. Щось мені таке... Так. Його знищили на лінії тоді тундра.
Там в нього це було три брасера, ні? Щось таке. Так, було, да? Три брасера. Я, до речі, після цього пробував цей білд. Ага. Але я брав три брасери і стік. Угу. І я продав два брасери потім. Ну, причому, знаєш, два з них, один з них я до 25-ї навіть продав, а інший там десь до 30-ї. Ну, отак от. Я щось не дуже, коротше, приколовся від цього, тому... Ага. Два брасери імба. Так, так. Угу. Ну... Окей, йому видніше, правильно? Він ні, там, це 100%. Це 100%. Хоча так, я на відміну від Омара, ту гру за 15 хвилин не програв, тому тут вже, знаєш, таке... Там і суперники були там на сумарно десь на 1035 ММР нижче, але ну. Яка різниця? Ну, не програв, не програв. До речі, я ще й більш-менш коректно порахував. Я так, знаєш, я приблизно казав, а потім такий, ну він десь там грає на своїх 10-11 тисяч. Так, а тут що в нас? PL Nightstalker. А вони думають, що це Тіні Керрі? Вони, може, думають... Ну, бо це візаж мід для Штормштормера, це точно. Не обов'язково, чому? Ну, я не думаю, що... Ну, Тобі може просто... Тобі може. От. Тому вони корів і відбанюють, мені здається, що... Штормштормер на тіні. Типу, з цих двох персонажів, просто... Це не може бути вже саппорт тіні, якщо це на трійка клок. Але я не дуже уявляю. Тоді вже це тіні 5 має бути, тому що лінія скаймах клок скоріше, ніж клок тіні. Якщо клок 3. І тебе бан. Я надіюсь, що якось ми побачимо клока корового. Крім може, Веніка того, якогось? Ми бачили. Ні, Брю. Вау. Це все-таки керрі або візаж, або тіні. Панда, да? Я думаю, панда. Що... Блін. Панда. Щось мені підказує, що... Це все ж таки, ну, мені не подобається останнім часом тіні на керрі. Плюс-плюс, максимальний плюс. Да, згоден, мені теж. Так, Брю, і нам треба останнього героя для Юрагі. Щось, можливо, героя, який купить манту. Джагер не хочеться. Да. Це, в принципі, небагато, що можна взяти манту. Ну, лайфстілер завжди є якийсь, наприклад. На екстак довго розганяється. Просто нереально. Можливо, Phantom Assassin. Можливо і ні. Проти пташучок. О, ти згадував минулої карти його, і ось він з'являється. Алхімік. Клас. Коровий алхімік для Юрагі. Прикольно. Так, мідовий все ж таки тіні, і коровий візаж. Шик, мені подобається. Щось мені підказує, класно. Що буде, якщо чесно, 2-0. От знаєш, мені здається, що... у мене, знаєш, останнім часом, от я трошки інакше став дивитися на серії BO3, коли у тебе грає там умовний грант проти умовного не гранду, так? Ну тут OG є, які вже себе зарекомендували на міжнародній сцені, на європейській сцені, і Entity, яким ще це треба багато робити. Причому тут, ну, тут жодного гравця з якимось там, знаєш, от досягненням, скажімо так, на міжнародному рівні... І от у Entity, мені здається, з трьох карт, якщо це не сенсація сьогодні, ну OG одну можуть прям подарувати тобі, і от мені здається, що вони першу дарували прям Entity. Ну я теж думаю, що гра з алхіміком не та. Друга, одну гру можуть рівно пограти, а третю будуть виносити тебе. Ну це я от знаєш, це якщо має серія ця проходити, як от мені здається, у них сили зараз виглядають. І OG... Ну, не виглядає як команда, і взагалі зараз, знаєш, от мені приємно дуже, що насправді зараз в Доті багато молодих колективів, і тому що мені так набридло за останні оці 2-3 роки казати, ну, тут вже Попій може не старатися, тому що от вони вже на інтернешналі, а це головна ціль. Ну, от OG просто їм подобається грати в Доту. Це 100, я от знаю, знаєш, там, умовно, там, про Мішу, я 100% знаю, що йому просто дуже... подобається грати багато в доту і 24/7, незалежно від того, ну йому просто подобається змагатися, тому кому дуже подобається змагатися, не дуже подобається програвати. У нього є BZM, Амар і Юрагі, які взагалі, мені здається, що ну, ще десь рік не мають права грати менше, ніж там по 15 пабів на день, ну от з того, що я про них бачив, дивився і так далі. Ну і Тайга... Може там, знаєш, собі інколи щось дозволити, тому що все ж таки людина вже там 3-4 роки на високому рівні на просцені грає. Хоча все ще досягнень якихось неймовірних Тайги немає. Може дозволити сьогодні не грати паблік, просто аніме глянути, правильно?
Можна і так, до речі, так. А це от тут цікаво, що не в кожній команді аніме-культура, скажімо так. Я от не впевнений, чи Амар, наприклад, анімешник. Ти знаєш про що Амар анімешник? Я не чув жодного разу. Ні, я теж. Хоча я останнім часом, знаєш, так прослуховуюся, тому що прикольно, ну, насправді прикольно, ну, по-перше, це допомагає з гравцями, от я багато коли контенту робив, коли я почав дивитися аніме, я зрозумів, що з гравцями набагато легше знаходити спільну мову, ну, це реально факт просто, знаєш, от. Там Тайга, до речі, вкачав собі Heavenly Jump. Це по-перше. По-друге, прикольно, як відрізняються смаки і як це впливає. Ну, мені здається, що деякі анімешки, я не знаю, ти дивився, наприклад, баскетбол Куроко, ні? Ні, я от... не багато дивився. Ага. Ну, от, я, трохи я... дивився там, але... Я просто знаю, що, наприклад, там, знаєш, на інтернешнлі... Entity... Nice move був, вибач. Дуже прикольно зайшли в тіні, між Т1, Т2, проїли дерево. В супер неочікувану траєкторію вийшли. Класно. Ну, майже зловили Тайгу, але ні. Так от, я знаю, що там, наприклад, Нігма, ну, Ліквід тоді ще, на 17-му інтернешналі, вони, у всіх були аватарки персонажів з, от саме з баскетболу. Ну, там, п'ятірка, типу, жорстка є. І Куроко, це, типу, і, там, шостий гравець по сценарію цього аніме. А потім я дивився, що от сучасні молоді гравці, вони теж, там, типу, фанати, але ти дуже добре можеш зрозуміти характер гравця і, знаєш, ким він себе відчуває, коли ти розумієш, з ким з аніме персонажів він себе асоціює. Ну, тому що там, знаєш, умовний Амар як офлейнер, так? І умовний, ну я не знаю, там. Кого у нас з молодих, молоді талановиті офлейнери? Хто у нас є в Східній чи Західній Європі? Ой, це ти задав складне питання. Ну, Колапс, наприклад, так? Вони обидва, ну, дуже скілові, дуже круті, але, на мій погляд, все ж таки відрізняються там. Ну, тобі, мені важко уявити там, наприклад, Амара на Spirit Breaker якомусь там, чи... Угу. Я зараз правильно розумів? Це у нас психоаналіз по... А по аніме. Тому, яке но. Подобається? Ну... Так, дивись, я пам'ятаю, я дивився не те, що багато, то я дивився Neverland. Обіцяний. Мені зайшло, от прям було прикольно. Там музичка, якийсь сюжеток. Ще я дивився... Що я там дивився? Ще щось, коротше. А, клинок ще вбиває демонів. Mm. Ну, от таке щось. Так, ну от 50 на 50. Є деякі ну, мені, там мені важко. Я можу аналізувати лише по тих аніме, що я сам дивився. А я тому і намагаюся, ці два не дивився. Тому я і намагаюся подивитися от за там останні декілька років, подивитися якомога більше, щоб краще розуміти, там, знаєш. Ага. Ну, а взагалі є там, знаєш, от. Є монстри перегляду, типу Ноуана, у якого там, знаєш, з ним спілкуєшся, і він такий, ну, у мене там десь, ну, 150 тайтлів переглянутих, і ти такий, а, ну, тут ми нічого не проаналізуємо з тобою за менше, ніж 5 років, тому... Я ще там декілька, може, зо-два бачив, але я назви не запам'ятав. Ну, це значить, не дивився, якщо ти, ну, розумієш, тут у людей рівень понурення такий, що вони собі ставлять навіть, що може бути більш святим для професійного дотера, ніж його дота-аватарка? Ну, абсолютно нічого, мені здається. Ага. Ні, ну, от, наприклад, не знаю, я Володар Персій можу переказати зараз, прям, от вже почати. Прям по сценах і так далі, а тут щось мені воно, ні, не погано, я там не підхейчу, я не Євген. От, мені доволі такий цікаво глянути, як там, що цей. Все-таки прикинь, величезна. Підхейчувати аніме і грати в лол кожного вечора. Ну, да. Уявляєш, яка комбінація в чоловіка. Я не знаю, як ці дві особистості вживаються в нього, до речі. Там Бізєм на другій хвилині забрав дві руни води, тому у Штормштормера важка лінія виходить. Сум журба розчарування. Він там прикольно він зробив. Він пішов за першою руною води і скастував звідти орбу, і от зараз Штормштормер... через це примушений йти просто забирати баунті у ворожому лісі. Ну, укріпів в нього порядно, він може собі дозволити. Може, так. Ну, так, а у Юрагі, до речі, що буде? У Юрагі буде, я так розумію, пасивка, ну так, і... Я зараз не знаю, я бачу, от всі приходять взагалі з банкою на лінію, mm-hmm. щоб трохи... битися з супортом, от, і з тих алхімічків, яких я бачив в пабліку, то, до речі, Грівілс Грід взагалі ніхто не мейнить, от, а качається через перший, другий, Грівілс Грід чисто в один лишають. Вони можуть зараз вбити. Спробувати в тобі вбити, до речі, тут Acid Spray є, і тобі дуже боляче,
Що це таке? Алхімік вбиває на лінії героїв? Що? Так. Насправді там кнопки доволі таки сильні і не обов'язково, типу... Ну це ти, факт. В будь-якому випадку ти пішов в ліс, покемпився трошки, грізгрід качав вже в 2-3 і воно в принципі нормально. Але от лінію стояти в нереально разів легше, коли в тебе є якісь нюки і ти можеш допомогти. Тим більше, що в тебе Джекіро максимально агресивний супорт, такого багато хп, порядні стати і він може битися. А, тим часом вбили Фішмана, Тайга тут, може загинути зараз від П'юра, але у П'юра не вистачає мани на закляття, на Soul Assumption, я завжди забуваю, як називається цей спел. Що хотілося б зазначити, у Алхіміка були невеличкі бафи у цьому патчі, там трошки на ультимейті ми підняли тривалість на 5 секунд, і там постійно щось з колбою чи з шардом робили, так от мені здається, що в цьому патчі щось зробили, робили з шардом, саме з цим Берсерк Поушеном, чи тривалість підіймали, чи реген, чи швидкість руху, там щось трошки я вчора, чіпали. Не знаю, я вчора грав Алхіміку, не відчув, що там щось сильно змінили, як було раніше, так і лишилося. На топі там нападають на Мішу. До речі, небезпечно для Тобі може бути. Зараз вони будуть так, розвертатися от, і Тобі. Ну це колба така нормально зайшла і вже Тобі примушений відходити. А чи є регенчик якийсь? От питання. Є тангус? Ну, тангус в нього є. От знову, чого ніхто не рейтить Хедраску? Блін, так круто з нею стояти на лінії, просто нереально. Ну ти на Скаймазі все ж таки не дуже хочеш. Ти хочеш якомога швидше отримати собі нулі. Фішман, Фішман. Оп, на місці стрибнув Тайга, і це мінус Фішман. Так, ну от Тайга, це от питання, до речі... Кільця? А, ні, ні. До речі, питання про те, що от OG трошки погралися на першій мапі, так, а на другій вже лейнфаза інакше йде, і три топових нетворси зараз за OG, причому у візажа 1800, відстань 500 монет від Марса. І якби далі легше не буде, в нього Грівіс Гріда немає, і там сумна буде ситуація. До речі, от те, що я казав, от і цікаво гляньте, Юрагі взяв спрей в 2. Ну, спрей в 2 класика, напевно, вже. Ти швидше фармиш, насправді. Типу, ти отримуєш більше золота, коли в тебе спрей 3 і Grievous Greed в 1, ніж Grievous Greed в 3 і спрей в 1. Через те, що ти повільніше фармиш, відповідно, з одного кемпа до іншого це все довше і так далі. Ну, тобі, до речі, оптимістично привіз собі урну. Вони тут надіються вбити Алхіміка під Шоломом. Я думаю, що це просто, ну, йому обов'язково просто треба грати через Весел, тому що я не бачу взагалі, ну, от, окрім Скаймага, який бурст демедж проти Алхіміка. Як на мене, типу, якщо він буде робити Весел, то це просто руїна. Типу, Аганім треба рашити? Ні, так, да, треба робити Агнім. Ну, ти купиш Весел, поки він купить Весел на панді, в Алхіміка буде або БКБ, або якийсь сейв артефакт. І типу, ти такий приходиш, кидаєш Весел, він ізає БКБ, і ти такий, ну класно. І що робив? Ні, ну, Алхімік, до речі, в Радік. Це 100%. Тобто Весел це не взагалі, ну, чому мені здається, і артефакт не дуже популярний. Коштує багато, надійності немає, тому що будь-який лотос БКБ, ну діспелів багато в грі, і плюс в драфті бувають герої, які там так діспели мають. Але з іншого боку, ти все ще можеш зібрати урну, ти можеш потім зібрати Аганім. Потім можеш зібрати Весел, і, ну, зрозуміло, що там буде БКБ, але ж рано чи пізно його якось треба вбивати, і воно може допомогти. Юрагі, типа, от просто робить. Ні, не це. Не вб'ють його ніяк, там і Chemical Rage буде через два кріпа. Там, до речі, Смоук від Тайги і Бізієма, і це на боті має бути даблкіл. Хоча Фішман ревілить Тайгу. Фішман ревілить, так, і треба вже зараз, мабуть, натискати на ТП, а тут вже стоїть арена, і будуть тиснути далі на візажа, і... Просто виходить Фішман, а от візажа вбивають. Бізієм навіть не мовився на клокверка, відразу біг просто. Ще й можуть речі... фамільяра вбити? Ні, п'юр підконтролив. Вамара, до речі, ті самі три брасера. Але ти дивишся на нього, в нього брасер капля, да? 1300 хп. В нього і три такі... брасери і серклет ще, це що за серклет? І такий? Його просто, ну, не знаю, був лежав. Його просто не вбити, настільки багато хп. Ти уявляєш, скільки ти статів собі закупаєш? Ти закупаєш собі 15 сили, це 17 сили собі закупаєш. Да. Просто флотовий. Ні, ну він товстий нереально. Там, до речі, мені підказують, що я дивився ще ковбоя Бібопа і привида в броні. Ну це, наскільки я знаю, класика. Хоча от, ну, ковбой Бібоп мені взагалі не сподобався. Я не зрозумів, в чому суть. Максимально порваний сюжет.
просто таке відчуття, що в якийсь момент по сюжетній лінії кусок вирвали, кусок приклеїли, якесь тотально дивне. Привід в броні непоганий. Я ще перед тим фільм дивився. Фільм, про фільми такого сказати не можу, що він непоганий. Ну, фільм таке, да. Але то якось наклалося, це було непогано. Ковбой Бібоп взагалі якась дуже мутна штука була. Я такий глянув, ну і бог з ним. Щось не це. Ну, воно старенька, типу, наскільки я. Ні, ну просто я ще не дивився, тому ніяк тут не можу, знаєш, аргументовно. Ні, ну, мій досвід, це можеш його не брати особливо до уваги. Там просто багато людей казали, тобі треба глянути, це імба. От так само казали, як ти, що це, блін, коротше, це класно, це класика. Я такий глянув, чуваки, ну це щось взагалі страшне. І все, зараз після цих слів там в чаті вже ножі гострять, мене навила, Ляшко там. Просто розіпнуть мене, коротше, за хейт. А Ляшко фанат Бібопа, я так... Ні, Ляшко фанат Вил. Можливо, і Бібопа, не знаю. На боті це... Уявляєш, хтось образив сцену, хтось образив найулюбленіше аніме Ляшка. Так, тут на Амара, так, чи вдасться вийти? Вийти не вдасться ані Амару, ані Тайзі. І їх обох вб'ють зараз, це непогано. Ну, там все ще, правда, алхімік, і в міді будуть вбивати П'юра, П'юр, битий дуже, пак далі йде за ним, кріпи є, і вбивають його, чи вдасться тепер вийти, можна вбити Бізієму у розмін, і це буде непогано, але у птахів вже, ну, немає кулдауну просто на стан, і Бізієм встигає вийти. Беру на зуба. Ну, ще не все, хукшот, Бізієм. Ну, на інвіз просто немає відповіді, я так розумію, так там просто центрі. Дастів немає. Рандомний момент, що інвіз дропнувся. Насправді непогано, що вони померли. Не критично, що вони померли на боті. Зафорсили ультимейт на панді. От тим часом там вбили візажа в міду, який якби не твор здивишся і думаєш, це як? Офлейнер, в якого не пішло? Є таке, а потім дивишся на алхіміка. Зрозуміло, що це алхімік там з другою пасивкою, всі ці справи, але, ну це ж... Опа, мінус Фішман. Де помер? Опа. Просто в лісі. Угу. А як він знав? Без а може, поняття, ні, я знав. Думаю, знаєш там як було? Він намагався не померти сам. Типу. Просто щоб перевіряв, хто де. І ультанув. А, просто на рандомі? Ну, може просто на рандомі. Оце, до речі, найкращі ультимейти Зевса з точки зору Зіра. Тому що опонентам постійно треба йти. Блін, ну він прийшов, просто вард зняв ще й. Так, щось ми прогавили. Може він тут десь його так чіпав і побачив і цей вард, і клока, і вбив. Окей. Бо там Валхіміка вже несеться, обожнює за цим дивитися. І Міша чисто виконує роль варда. Ревілить смоук. А, і там ще трошки підстакана. В трієчці є щось? Ні, в трієчці вже хтось під'їв. Ну, і anyway, норм. А він щось... Ну, класно. Блін, такими темпами тут самим би Entity не заважив би Зевс, якими вбивати Юрагі. Ні, ну тут питання зараз до Entity. Якщо вони далі будуть АФКшити, OG такі, типу, ну окей. Тут давай глянемо. Один, два, три. Тут чотири шикарних аганів. Ладно, три шикарних і на Амарі такий. Забаганий прикол, який купляють раз в 3 роки. Типу все. Та, слухай, от, до речі, я з цієї точки зору не погоджуюсь. Мені здається, що на Пакові, наприклад, не найкращий аганім, ну мені не дуже подобається. А от на Марсі, коли його збирає Амар, там про... У нього є навіть... Я не пам'ятаю, що там ще там, Дезоль, Блінк, БКБ і далі аганім, чи щось таке. На Марсові там інколи бувають такі ігри, що цей аганім просто... Там же був з ним навіть абуз, у якомусь спачі в півроки тому, що... Ти не застав це, не бачив? Коли... Зв'язком летиш на трон, угу. Так, і там просто вежі впадають. Там був такий прикол. Так, класна штука. Там був ще баг з Найксом, коли щось там алхімік ніби, ой, не алхімік, а Марс юзає, коротше, цей бульварк аганімний, Найкс сідає в нього, вони летять, повертаються назад, та штука, коротше, лишається на місці, де вони були. Ну там такі, ця штука доволі таки поломана, от, ну але, ну Я не впевнений, чи пофіксили це чи ні, але ну зараз все одно не актуально. Але аганіми тут непогані, тут просто питання в тому, що тобі не обов'язково взагалі на алхіміці щось таке робити. Ти можеш зібрати Radiance, там
БКБ, Блінк, якийсь Октарін чи щось таке, і просто прийти винести тут вперед ногами. Ну, я не уявляю, як вбивати алхіміка. І якщо чесно, ну, я погоджуюсь з тобою в тому плані, що Весел Раш на Брю. Ну, все, я рахую, що от це просто. Ну, він така буде панда. От не дуже толково, як на мене. Його це аркани Весел. Надія, що вб'є кого алхімік. Хто має бути алхіміка? Оце візаж з барабанами? Ну, це от саме, знаєш, це от саме, поки ти збираєш аганім, ти можеш зібрати весел, і з одним лише веселом, так, п'юро боляче вбивають. Вбивають, там і Марса теж забрали в розмін. Ну. Та і що? Там кора вбили, як не як. В якого 5000 на 14. У ОДЖІ теж, насправді, вбили кора. А не тої позиції. Ну, ну що, ну, там трійку вбили, там Амара... Ну, цієї гри особливо, тому що тут алхімік є, у якого 9200, тому це важливо. Ну, так, у нього зараз Радік от буде на 16. Просто я розумію, наприклад, знаєш, яку логіку? От якщо зараз він збирає, наприклад, весел, вони натискають смоук, і їм треба просто знайти алхіміка, вбити, забрати Рошана, поїхали далі, і за цей час з'являється щось схоже на аганім, і ти можеш далі грати. Якщо це просто зібрати весел і все, то ну, тоді це просто жодної користі, тому що простіше зібрати аганім, а потім весел, мені здається, ніж весел, а потім аганім. Так, знаходять Джакіро на боті, ну і що, будуть мучити Джакіро, пішла гречка. Ну вони чекали, що хтось буде прикривати, і от Амар прикриває, але тепер чи вдасться взагалі вбити Мішу, там Тобі в стані застряг, і чи вдасться взагалі Тобі, так, встигає перед Сайленсом натиснути і вб'ють Амара. Ну це непоганий момент. Це таки вичекали. Not bad, not bad. Вичекали момент, щоб хтось все-таки вписався за нього, ну хай буде. Але знову ж таки, проблема лишається. Ці смерті, це як пил. Там Радік. Да, Радік, да. І от коли у Ярагі з'явиться вже БКБ, я думаю, що ми будемо вже говорити про серйозні наслідки. Так, ми можемо далі насправді повернутися до аніме через те, що гра завершилася. Ну реально, ну а як вони мають от 11 тисяч, і зараз з Радіком там буде що швидше нестися. Ну, то ще більше фарму. І питання ще й в тому, що я не те, щоб прям 100% бачу, щоб далі все стало краще, тому що у цій грі саме алхімік може просто дати, наприклад, аганім Зевсу, і у тебе з'являється плюс один кор. Цікаво, що Міша. Я думаю, Тайга не буде його робити. Ну, йому просто Зевс. Йому просто... Стрибок непоганий був. Ну і там хукшот щось задовго. Хоча, можливо, і нормально. Ну, anyway. Ну, Рошана вони не вб'ють, в смоку зайшли. От вони йдуть в смоку, глянь, де панда. Панда просто, типу, от, з веселом. Ну, вони ж навіть, чому його не беруть в смок? Щоб той веселий козий. До речі, 4 заряди є, і що все? Ну він вбив там двох внизу, і зараз тільки що двох теж вбив, тому ці заряди і з'явилися. Багато IOG просто фармить. Тобто, якщо б, знаєш, якщо б це був алхімік, наприклад, який забирає собі все, а у тебе там немає пака або немає Марса, але у Марса 7400, а у пака 7300. Пак Witchblade майже Юул. Теж дуже корисний айтем проти Скаймага. Якась відповідь потрібна, так, без ЄМу. От те є поки з того, що я зрозумів, на трансляціях байтить людей дві речі: рамка і аніме. Це нормально, мені подобається. Чи буде відповідь від OG? Є ультимейт Зевса, щоб перевірити. А вони все-таки заходять на Рошана, нічого собі. Ну мучить вони його так. Ну, з візажом можна, ні, з візажом нормально, ти забираєш. Ага, що то. А ні, до БКБ ще трошки треба алхіміку. Ну і добре, ну. Можна, і можна віддати цього Рошана, так, Оджі. Другий, можливо, вже не так приємно, там шарт. Другий ніколи не можна. Другий ніколи не можна. Шарт не дуже хочеться віддавати, бо це шарт умовному візажу, шарт там тіні умовному, не дуже. І не твор з 1500 гривень, якби теж. Так там в Амара буде БКБ. І буде БКБ на алхімікові. Тут нуль спелів БКБ. Ну, хукшот якби, опс. Блін, Тайга дуже, шарить. Дуже прикольно на реакції грає, так, постійно. Що, до речі, він в один взяв його. Ого, окей. Хай буде. Не максив стрибочок.
Аегіс, до речі, в тайні. Ну, добре, дивимося далі. Кількість веселів натиснутих на алхіміка рівна нулю. Він зараз виходить в аганім. Не знаю, я бачив мільйони ігор, де от, як мені здається, панда – герой от мідгейму. Далі в грі, коли з'являються кислоти, алхімік просто пандаренів вб'є потім. Те, що він засплітиться взагалі. Далі в грі, там, знаєш, там далі 20 хвилин просто нічого, а вже після цього, якщо ти зможеш знайти можливість для Брю стати вже кором без ультімейту, ну, типу, ти ультуєш, після ультімейту виходиш, і все ще ти якийсь корисний, отак можна ще пограти. Але так зазвичай просто ніколи не буває, тому що ти на Брю, ну, у тебе немає просто фарм-інструментів взагалі в грі, тому... Mm-hmm. Колись там в нього були покращі таланти для того, щоб бити з руки, ну, але це було дуже давно і неправда. Що в Пака? Пак купив собі Witchblade Heal на міду. А чого чекають ентіті? Вони чекають, поки OG все собі наберуть і просто прийдуть. От зараз з БКБ Клокверка, там дуже непоганий койл, мінус каймах вже буде, і тіні треба вбити просто два рази, це можливо. Там ультімейт Брю. Блін, ну це така невдала бійка від ентіті, тому що це ж Брю без аганіму. Там Пака намагаються вбити, Паку боляче, BZM, Йул і... Чи вдасться вийти? BZM? Вийшов. Чи не вийшов? Не вийшов, він сидить шифр. Як же П'юр зафейлив тільки що з фамільярів, але нормально. А чому BZM не стрибнув перший раз на орбу? Він в Йулі був, не ні? Не поняв. Так він був в своєму Йулі. Чи не вистачило 2,5 секунди, да? Блін, ну ладно. Можливо, просто невдалий трошки таймінг був. Anyway, непоганий файт. Весело на алхіміка накинули, алхімік і знов БКБ і каже, ну, подякую. Так, Амар арену поставив, ну, це вже дивний напад трошки може бути. Але підходить сюди Міша, і вони розуміють, що все ще немає у тобі ультімейту, а Амар все ще з БКБ, тому такі речі собі можна дозволити. Там алхімік вже йде далі фармити. Там просто Тараска, просто Тараска. Ні, він щось купив. У нього було більше. А чи це. Ні, він у нього було більше грошей, він щось купив. Може він комусь... Блінк міду. Блінк, так. Кур'єр чекав його. 3000 хп виходить, да? Окей. На топі бачить Пака, але візаж що? Візаж загнім, але в нього немає ніякого оркіда, і в принципі BZM має нормально все почувати тут. Хоча є мітка на скайві, от з міточкою, да. Але знову ж таки є Йул. Але вони вб'ють його, якщо зачейнять це все. Так, встигає, реакція від BZM просто неймовірна, там тим часом вмирає Клок, але розміняли вже на Брю, іде вперед Юрагі, у Юрагі є БКБ, він взагалі не планує його натискати, він під ультімейтом, і є ще БКБ, мінус Катаомі, ну, це прям проблема, Міша, тим часом втратили Пака, там, а хто його вбив? Не дуже зрозуміло. Пака вбив тіні на самому початку файту. Ну, лишається поки ПВП в 2 в 2. Ну, і хто кого. Так, а там все ще БКБ є. І там має бути БКБ у Амара. А, 10 секунд у Амара до БКБ. Юрагі намагається допомогти. Ну, і втрачають же і Марса. Угу. Ну, окей. Ну, непоганий насправді файт. Пак помер до файту. І це вони билися, грубо кажучи, без свого кора, без койла, без сайленса, без нічого такого. В принципі... І вони... бійка була проти Єгіса Тіні, тобто Тіні треба було вбивати два рази. Так. Yeah. Ну досі проблема є. 3-0-4 виглядає вона. І 18 тисяч на ньому. Хоча візаж от за цих декілька хвилин камбекнув оцей два білкіл. Так, я просто, ну, яка різниця, я все ще не розумію, хто, от знаєш, хто має нанести ту шкоду, щоб алхімік помер. Буде він Тараска? Він взагалі навіть не юзав БКБ. Так, він взагалі не використав. Собі... Взагалі не використав. А, лол. У нього все ще 8 секунд, не так, тому... У нього от 117 хп регену, і він ще купиться... А, він скіпає Тараску і хоче зробити Кірасу, Тараску. Логічно, це логічно. Так, да, проти візажа, баф давати, дебаф давати, нормально. Єдине, що тут на алхіміці хочеться все ж таки все і одразу, а ще аганіми треба купувати буде, ну, в першу чергу для Зевса це і самому алхіміку допоможе, тому що наразі у алхіміка небагато допомоги, і дуже не вистачило або блінка у Марса, або просто щоб БКБ хоча б в наявності було, тому що... Смок непоганий. Подивимося зараз. Стриває вперед Юрагі, вже Клокверк має гинути тут, так, його вбивають, койл на тіні. Але невдалий. Невдалий, у Штормштормера є
Та в нього є і блінки БКБ, тому це не те, щоб дуже так. Так хай жме БКБ. І ТП-аут вже? І вже ТП-аут? Ні. Вони намагаються вбити Джакіро, Джакіро форстав. Джакіро загинув. Арена є, може не встигнути Брю ультанути, Брю! Брю збивають. І 13 тисяч перефарму за OG. Ну і все ще відповідь на питання, як вбивати оцього хлопця? Як його вбивати? Там намагаються П'юра забрати. Пак, пак, пака забрали знов, Юрагі. Вже підробив БКБ, це вже серйозність файту можна визначити за цим БКБ Алхіміка, але це мінус П'юр ще буде. Все. Так, ймовірність 87% за OG. Всього на все. Хоча по грі, мені здається, там така дуже патова ситуація. Ну, от вони когось можуть вбити, ну, паку не вистачає, звичайно, шмоток якогось, типу, ну, в нього, а, що, а він блінк купив, окей. Йому просто і... наступним, от після тервелів, диск і все, да, більше да. Нічого не треба взагалі по цій грі, цього буде достатньо. Ну, там прикольний був момент, Entity ніби біжить алхімік, Entity стоять в трьох, розвертається напасти на алхіміка і такий, а, це алхімік, і біжимо на базу. Того, що, ну, ніяк вона його не буває. Там вже і клів з'явився, до речі, на алхіміки, і 21 тисяча нетворса. І він, він блінк апає. Ну, там, хоча насправді 24 хвилина, чекати, що він купить зараз аганім, не дуже треба. Він може, в принципі, в себе всадити оцих, там, не знаю, 10 слотів, і тоді його купити. І це, типа, буде 28-ма, зважаючи на швидкість фарму. Він може собі дозволяти спочатку себе роз'їсти. О, Марса порядний білд з сатаніком, класно. Так, а це, такий. Мені здається, що це білд розрахований саме на аганім, і можливо, що, якщо нам здається, що там, ну от мені здається, що найкращий аганім з усіх цих, це аганім Зевса. З іншого боку, це Зевсап, у Зевса Сапа які проблеми найбільші? Це відсутність мани, інколи так, це те, що він може померти просто на початку бійки. Тому, можливо, пріоритетніше у цій грі, тому що у тебе Амар, віддати Амар, у нього буде Сатанік і Аганім. Ну, подивимось, коротше, тут важко сказати. Йдуть OG вперед, BZM, розривілився, побачили одразу тобі, ну як же Зевс цей працює? Ну це просто, от саме для проплея, так, ти тільки когось побачив, одразу просто ульт. Клок. Букшот. Окей. Ага, BZM каже, нічого не окей. Блін, у Брюші 1500 до Аганіма. Яка ж це... Не ображаю, в нього є весел. Складна гра. Там, все нормально. Ну, тут мінус буде клок, мінус кайша. Там. Алхімік на топі, а застане все сам. Кого він шукав? Шукав... Тіні, мабуть, він там тепер натискав. Ага, і Візаж зараз робить. Візаж, до речі, хекс робить. У них все-таки ніби є надія, що вони хочуть вбити пака, напевно, все-таки. Бо я думаю, що там хекс на хекс, алхімік все одно не помре. Я ж кажу, тут просто незрозуміло. Мені здається, що їм треба було користуватися от саме тим таймінгом, коли вони взяли собі Аєгіс. І взагалі тіні не збирати БКБ, там, знаєш... Поки прямо супер не буде потрібно, хоча з іншого боку, як ти проти Марса і Зевса не будеш збирати, так? Теж незрозуміло. І шукати йому якісь, я не знаю, сільвери збирати, кріти, от, ну і просто намагатися тіні вбивати. Ну от у нього, наприклад, немає шарду. Мені здається, що без шарду, ну, це просто... Там ще клок помре зараз. Фізично неможливо вбити алхіма. Алхімік, добрий вечір. Бам, бам, бам. А там що? Це Primal Split на Escape, і наступний Primal Split через 120 секунд. А у Пака є Аєгіс, і їх обох тепер не вбити, і що робити? Алхімік собі шарт забрав, 25 тисяч нетворса в нього вже. Зайшов просто на еншентів, вбив дві пачки еншентів, 800 нетворсу практично. Там прям гроші, я не знаю. О боже, це як, знаєш, що це? Тече вогонь. А, тече вогонь. Ну, ладно, все. Можна... Можна на це дивитися... Так. Да, так, упозорився вже. Не буду. Фу, боже, який просто сором. Просто сором. Ну, не лов ввечері грати, але... Так, стрибок на Тобі. Тобі без ультимейту. Є арена, яка прикольна і красива арена від Амара. Тобі вбивають. Мені здалося, що Амару одразу треба було йти на Катаомі, але не так вбиває. Та там два БКБ. Там що Скай є, що немає. 98 на 2. Ну. 98 на 2. Ні, ну от насправді це... На початку ми казали, що це як і... от і перевірка проти команди посерйозніше. Це не Гунсквад, да? Це
Алхімік з 27 тисяч нетворсу. Ну і це і для OG теж перевірка, так, що вони все ще в формі, все ще можуть старатися, більш-менш, там, щось показувати. Мені здається, до речі, що в нас буде наступна серія прям складною. Складною, і якщо не гладіатори, то не дуже якісною, тому що, ну, гладіатори в не найкращу доту грають, чесно кажучи, в найгіршу з часів свого заснування, як у цього колективу. Goon Squad, дві серії, дуже важка гра в них. Ну, але це, як мінімум, по іграх, які вже були, це рівно. Може бути так, може так. Може 2-0. То, що вони обоє так собі грають. Хоча номінально, напевно, все-таки ці... Гладіатори трошки покраще, але можливо це ще в голові таке, знаєш, що типу, ну от, пам'ятається, що гладіатори якось добре грали і... Ну так, знаєш, у Попея досі працює, хоча взагалі вже Secret це, ну... Якщо б не Попея, якщо б не їх історія, так, ніхто б ну, зараз не казав. Не кажи так, мені боляче, не роби так. Я сижу на стільці Secret-івському і мені так, знаєш, ну... Та він вже і так на 5 років довше грає, ніж це адекватно, скільки можна вже. Да. Так. Так. А що Амар, це в нас? Амар, БКБ, арена і... А це в нас мінус п'юр, і це в нас мінус гра, здається, що вже для Entity. Тому що 70 секунд без нього. Ну просто неможливо грати. Там Алхіміка намагаються в циклонах просто тримати, він фул ХП. І... Ну це все, що може зробити. Він стрибає на базу, немає біжу на потіні, тіні відходить, що до бліді. Я сповільнили блінком. Та це останній, це останній Пандарен. Да, коли панда вбивають в ультимейті. Просто трон. Кіраса є, чому ні? Бам. Ну, що казати, ви самі все бачите, чат, ми навіть тут, в принципі, не потрібні. Дуже крутий пік Алхіміка, треба за це віддати дань поваги команді OG. Знайшли Штормштормера, є, спис прямо в дерево, Штормштормер без БКБ, ну, 100 на 0, 100 на 0 дота каже вже. 100 на 0, нормально. 100 на 0. Ну таке буває інколи, це коли вже більше коли ніж... Коли одне Т4 лишилося. Ні, це коли більше ніж 99,5% перемоги Дота рахує, вона... Ага. До 100%. Я чесно кажучи, після інтернешналів з власних штими OG перестав трохи дивитись на цю штуку. А вона, до речі, зараз працює, ну... Багато? Бувають виключення, ну вона дуже непогано працює, насправді. Ну там, знаєш, вже з якоїсь там 25-30 хвилин, звісно, там ще на початку гри, коли хтось заробляє там перевагу 3000, а потім викидає, так там може все змінитися. Ну, OG 2-0, закривають Entity, доводять ще раз свій статус, так, ну тут сіль для Юрагі, абсолютно, GG 2-0. OG все ще мають серйозні шанси відібратися на мейджор, поразка від Тундри... Ну, в них і минулого сезону була поразка від Secret, тому можуть все ще закінчити сезон 6-1, навіть на перше місце претендують. І грають вони круто. Ні, ну тут і Last Pick Алхіміка.